У тому, що виступи проти продажу землі триватимуть, запевнив і лідер Національного корпусу Андрій Білецький. Каже, припинять акції лише тоді, коли Верховна Рада скасує проголосований у першому читанні законопроект про відкриття земельного ринку. За словами Білецького, вчорашні сутички між мітингарями і поліцією влаштували навмисне, щоб відволікти увагу людей від процесу розпродажу землі. До того ж, на думку очільника Нацкорпусу, влада організувала інформаційні кампанії, спрямовані на дискредитацію учасників акції. Вони брехали, що це не акції аграріїв, що це була там, вони казали, це була акція радикалів. Це брехня. Національний корпус підтримував декілька місяців і зараз підтримує аграріїв і буде підтримувати. Але ми не складали в жодному випадку більшості цієї акції. Її складали ті люди, які в першу чергу працюють на землі. Вони брехали, що все почалося через те, що молодики і так далі почали кидатися на поліцію. Це абсолютна неправда. Перших почали бити фермерів, які стояли найближче.